Нікіто, увага! От таке завдання. При якому значенні змінної Y різниця цих дробів дорівнює їх добутку? Ну, необхідно записати умову. Так. Тобто утворити спочатку, мова йде про яку дію? Різниця цих дробів. Отже, мінус. Поставимо мінус, так. І сказано, що вона дорівнює їх добутку. Отже, оця різниця дорівнює добутку цих самих чисел. Виразів. Або дробів. Не чисел. Поділити на Y мінус 4. Помножити на Y поділити на Y плюс 4. А питають нас, при якому значенні Y різниця дорівнює добутку. Отже, що утворили? Рівняння. Залишилось? Його розв'язати. Так. От коренями цього рівняння будуть такі значення Y, при яких ліва частина дорівнює правій. Отже, утворили рівняння, знайдемо його корені. От корені будуть відповіддю на поставлене питання. Отже. Тут домножимо на Y додати 4. Що ти хочеш зробити в лівій частині? Спільний знаменник. Тобто виконати дію, так? Так. Так. А в правій частині? А в правій частині просто перемножимо. Так, знайти. Виконати теж, по суті, дію, так же? Так. Так. Перемножаємо і тоді маємо Y квадрат додати 4, Y додати 12, Y і додати 48. Зупинились. Y на Y, Y квадрат, 12 Y на 4, 4 Y, 48. Мінус. Мінус. Y квадрат додати 4, Y. Мінус Y множимо на Y, Y квадрат, мінус Y на мінус 4, мінус на мінус плюс 4Y. Риска другого. Риска другого. І в знаменнику маємо Y відняти 4, на Y додати 4. Поки що все правильно. Дорівнює. Дорівнює. В лівій, в правій частині. Помножити два дроби. Так, просто перемножаємо чисельники та знаменники. Так, чисельники. Отже, маємо Y квадрат додати 12Y. Поділити на Y мінус 4. 4 помножити на Y. На Y додати 4. Зупинились. Утворилося дробово-раціональне рівняння. Але в лівій частині можна дещо спростити, так? Так. Знаходимо спільні, маємо Y. Не кажемо спільні, а це подібні доданки. Ну і бажано не закреслювати. Y квадрат мінус Y квадрат дорівнює 0. 4 плюс 12 і плюс 4. Маємо 18. 18 Y. 18 Y додати 48. Поділити на Y мінус 4 та на Y додати 4. Дорівнює праву частину? Дорівнює. Права частина незмінна. Y квадрат додати 12 Y. Поділити на Y відняти 4 і на Y додати 4. От маємо. Таке дробово-раціональне рівняння. Можемо праву частину перемістити вліву із протилежним знаком. І залишити в правій частині 0. Так. Да? Тобто, зносимо все в ліву частину, в правій частині 0. А потім знайти корінь. Дріб дорівнює 0, використали цю умову, так? Так. А можливо. Ану, подивись на знаменники. Ми можемо домножити на Y відняти 4. Які вони? Порівняй знаменники. Однакові. Однакові. За які умови, за якої умови два дроби з однаковими знаменниками рівні? Якщо їх чисельники рівні. Якщо рівні їх чисельники, так? Але тут потрібно поговорити. Ми не можемо так відкинути знаменники, тому що? Тому що нам не дозволяє ОДЗ. Область допустимих значень, правильно? Тому ми зараз що запишемо? Можемо записати систему. Так, Y не дорівнює. І тоді маємо, що Y не дорівнює плюс-мінус 4. 4. Увага! 4 мінус 4 – 0. Так. Мінус 4 плюс 4 – 0. А знаменники однакові, тобто тут повторюється така ж сама ситуація. Отже, ми виключили із усіх значень Y два числа 4 мінус 4, тому що при цих значеннях знаменники перетворюються в 0. Так. І тоді маємо, що 18 Y додати 48 дорівнює Y квадрат додати 12 Y. Нам залишилось розв'язати перше рівняння системи, так? Так. Отже, Y не дорівнюють плюс-мінус 4. 4. А тут маємо Y квадрат відняти 6 Y, тобто відняти 48. Тобто все зносимо в праву частину, так? Да? І запишемо її
навпаки лівою. І тоді маємо y квадрат відняти 6y і відняти 48. Відняти 48. А ну-ка, поправ. Відняти 48. Це знову зведене квадратне рівняння маємо, так? Розв'язується за теоремою. Чекай, перевіримо. Y квадрат залишила 12 мінус 18 мінус 6y, правильно? Мінус 48, все правильно. Розв'яжемо його за теоремою Вієт? Думаю, за Вієту. Давай підбирати, шукати. Пробуємо підібрати. Ну, щось... Які пари можуть бути? 12 і 4. 12. Не підходить. Не підходить. 6 та 8. Не підходить. Не підходить. 24 та 2, тим паче. Тим паче не підходить. Тоді давай швидше, можливо, розв'язати, да? Так, за дискримінатом. Знайдемо дискримінант. Дискримінант, шукаємо тут поруч. Отже, нам тут краще знайти D1. D1, зразу шукаємо його. Отже, D1 це буде 3, мінус 3 в квадраті. Мінус 3 в квадраті, скільки це буде? Це буде 9. 9. І відняти мінус 48. Додати. Отже, додати 48. Додати 48. Плюс 48. І буде дорівнювати? 57. 57. Тоді перший корінь Y1 буде дорівнювати. Таким чином, Y1 дорівнює 3, додати корінь з 57. 3 плюс корінь з 57 поділити на А, тобто на одиницю. І Y2. А Y2 буде 3 відняти корінь з 57. Y1 та Y2 задовольняють умову, другу умову так. Системи, да? Тож. Отже, маємо, що... При Y, що дорівнює 3, додати корінь з 57 та Y відняти корінь, 3 відняти корінь з 57. Різниця дробів дорівнює їх добутку. Добутку. Завдання виконали.